Жінки не освічені і народжують побагато дітей. Всі ж діти не помістяться в метро. То ти є в шоці. Наші вчителі навчились користуватись гаджетами. Ми точно і не позаду. На здоров'я треба давати. Все одно держава Україна приймає всіх дітей вчитися. Три професії. Так. Це будівництво, це робототехніка і це оператор дронів. Синдром жертви, стокгольмський синдром. Якщо ми згадаємо про Достоєвського. Я підтримую цю ініціативу. Нам дуже важко перевірити людину, яка в школі є колабораціонером. Пані Наталю, добрий день. Слава Доброго Україні. Дня. Героям слава. Дуже рада, що ми з вами сьогодні зустрілися. Знаю, що у вас вже була продуктивна з вами співпраця. І сьогодні хочеться з вами фахово поговорити, як з народним депутатом, членом комітету, про освіту, про середню освіту, про взагалі реформу освіти, про вищу освіту в Україні, що зараз, який стан наразі в Україні. Тому що зараз в Україні війна, і взагалі питання глобальне, чи є взагалі реформа, чи є до неї якийсь час, чи є на часі реформа освіти зараз під час війни? Як народна депутатка і секретарка комітету освіти, можу науки та інновацій, можу сказати, що реформа продовжується. Це дуже важливо. Реформа в освіті не може реалізуватись там за рік чи за 2-3. Реформу, те, які результати дала НУШ, ми можемо бачити через покоління, тобто фактично через 12 років. Але ми маємо мати заміри. І тому, наприклад, ми на сьогодні маємо єдине мірило якості освіти, якщо точніше, їх два. Одне українське, це зовнішнє незалежне оцінювання, яке зараз відбувається в формі НМТ, це єдине, по чому можемо вірити, успішність чи неуспішність школи, навчання і так далі. І є ПІЗА, це є міжнародний тест, який оцінює не так ваші знання, як ЗНО, і вміння їх відтворити, відповісти на тести, а вміння думати і аналізувати. І нам дуже бракує повернути, попри всю критику, в 4 клас атестацію і в 9. Адже, давайте відверто, після 4-го, 9-го класу атестація ні на що не впливає. Все одно держава Україна прийме всіх дітей вчитися і в 5 клас, і в 10 клас прийме. Для чого вони важливі? Важливі для того, щоб порівнювати, що насправді діти вивчили за 4 роки, потім за наступних 5 в 9 класі, щоб ми мали мірило, як ті діти йдуть, що вони взагалі можуть. І ще дуже важливо, коли ти не здавав все життя екзаменів, а в 11 класі, а з часом 12, ти приходиш здавати ЗНО, то ти є в шоці. Тобі є складно, бо в тебе нема навику. Здавати екзамен – це такий самий навик, як спілкуватися, писати чи ще щось. І це дуже важливо повернути це атестацію. Але реформа освіти нової української школи почалася. У нас є різні ланки освіти. Є дошкільна, є середня, є вища, є фахова передвища, є позашкілля. Це основні такі, може, я зараз вже ми проголосували закон про ранній розвиток дитини. Відповідно, освіта дорослих – це все ділянки освіти. Окрім того, Міністерство також займається наукою, бо Міністерство освіти та науки. І це ще одна окрема галузь. Тому, тут насправді варто говорити по оцих ділянках. Найбільша в цьому всьому – це є середня освіта, бо вона до широкомасштабного вторгнення охоплювала 4 мільйони школярів. І, відповідно, близько 10% вчителів. Відповідно, це в нас 400 тисяч вчителів. Але зараз же війна. Зараз дуже багато шкіл зруйновано. І все-таки через те, що діти вчаться онлайн, є гальмування реформи освіти. Вона і так не дуже була така швидка ще до війни, а зараз ще це ускладнилось. Чи треба якось, що робити зі школами взагалі? Є потреба в ремонті шкіл, в побудові нових шкіл, в відбудові тих, що зруйновані? Це якраз ви обширне питання говорили, я попробую розкласти на полички. Давайте про середню освіту почнемо. Так, про середню освіту, із якого найбільше нас ми всі знаємо, вона найдовша ланка, найтриваліша, охоплює найбільшу кількість людей. Коли ми говоримо про середню освіту, окремо фактично треба дивитися відбудову шкіл, мусимо згадати, що коли світ зайшов в ковід,
результати освіти всіх впали. Також мушено сказати, що Україна далеко має не найгіршу освіту в світі. Ми є оце дослідження ПІЗА, про яке я згадувала, воно порівнює держави. Ми тільки другий раз брали в ньому участь, перший раз в 2018 році, і результати є завжди через рік, в грудні 2019 їх презентували, і в 2022 році презентували їх теж в грудні 2023. Це перевіряється вмінність читати, вмінність працювати з математикою, вміння аналізувати, знання з біології, і є певні школи, в яких це вимірюють. Оце ПІЗА також, це якби чітке мірило. То воно говорить, що ми далеко не попереду, але ми точно і не позаду серед країн, до яких ми хочемо належати, європейського співробітництва. Тому мусимо сказати, що наша освіта вимагає бажати кращого, але не є поганою. Причому, що, наприклад, коли ми говоримо про вищу, про бакалаврат, це також є. Ми бакалаврат нас доволі конкурентний в світі. Так, треба міняти. Коли ми говоримо після постковідний час, мусимо сказати, що проблема в тому не лише в Україні, а загалом в світі. Діти в онлайні набагато гірше вчилися. В них відбувалися менше соціалізації, було менше можливостей проконтролювати. Вчителі часто не знали, як користуватись. Одні прекрасно освоїли, зрозуміли, що вчити онлайн – це інакше, ніж вчити живу. Це недостатньо просто транслювати, намалювати на дошці. Те, хто знав, що треба робити презентації, треба робити тести, треба робити певні елементи ігрові, певні запитальні, і зовсім по-інакшому контролювати. І, наприклад, обов'язково включена камера, обов'язкове спілкування з батьками, які теж повинні вчителям сприяти в цьому. Бо варіанти є різні. Хтось включив, виключив камеру, виключив звук, ліг спати. Такі випадки теж були. І загалом, це називається освітні втрати, зараз є розриви і по світу, і в Україні. Наприклад, наше далі вже гірше, ніж 4 роки тому, але зараз багато дітей може порахувати площу кола чи площу прямокутника. Але якщо ти здаш дві піци, напишеш такого діаметру і скажіть, якої площі треба коробки, то для більшості це вже проблема порахувати. Хоча нових знань для цього не треба. Оце про те, що нова українська школа, це про те, що рахує, спостерігає ПІЗА. Тому, якщо ми говоримо про реформу української школи, ми мусимо розуміти, що це величезна та машина, це не катер, який поміняв, це великий круїзний лайнер, який треба міняти з розумом. Ти не можеш когось раптом перестати вчити і вчити по-новому. Це мусить бути поступово. Тому нова українська школа – це про якість освіти, перш за все. А тоді, коли ми говоримо про якість освіти, я ще можу тут згадати, наприклад, я була в Лондоні недавно по освітних питаннях якраз, і в Лондоні багато дітей після ковіду не повернулися вчитися в школи. Вони перейшли вчитися в онлайн, а реально вони не вчаться, говорять вчителі. Ну, тобто, в Україні ситуація з тим краща. У нас не було такого поняття, що ти, в принципі, якщо вчився після в час ковіду онлайн, то ти можеш потім не повертатися вчитися в клас. Такого поняття в нас не було, але в нас почалось широкомасштабне вторгнення, бо війна в нас триває з 2014 року, а в нас почалось в 2022 широкомасштабне вторгнення. Відповідно, знову ж таки, це був новий великий виклик України. І можу сказати, що система освіти України показала себе в цьому плані дуже добре. Я не уявляю більшості країн зараз світу, якби почалися такі масштабні дії, що би робили ці країни. І це про одне, коли ми говоримо про освіту. А далі продовжувати реформу, воно непросто. Коли ми говоримо з вами про відновлення шкіл, це ще окрема тема. В Україні до широкомасштабного вторгнення було приблизно 8 тисяч шкіл. Це в нас було 40 мільйонів і ця вся інфраструктура, яка створена для шкіл і взагалі закладів освіти, це були для країни, в якій було 52 мільйони, яка жила за залізною завісою, з якої не могли ніхто виїхати. В 91-му році, коли ми отримали незалежність, завіси не стало, і частина людей почала виїжджати з певних причин. Хтось в пошуках кращої долі. Це характерно для багатьох пострадянських країн і взагалі для країн, які були в ізоляції 70 років. Ну, ніхто ж нікуди не міг їздити, крім якихось супервибраних людей.
Тому і зараз, коли перейшли до масштабного торгу, мали 40 мільйонів людей, зараз це приблизно 34 мільйони людей. І тому, коли ми говоримо про відбудову шкіл, нам треба дуже аналізувати, де школи відбудовуватись. Ми, на жаль, є в демографічній кризі, і нам це треба міняти. Тому, коли відновлювати школи, нам треба аналізувати, де школи, де буде наповненість дітей, і відновлювати школи вже за новими принципами. Де будуть жити люди, напевно, так? Так, щоб школа була енергоефективною, щоб не треба було, бо в нас далеко не всі школи енергоефективні, в нас витрати світла, тепла є дуже великі, а це гроші, які можна було би вкласти в класний кабінет, в класні підручники, в класні додаткові заняття дітям, тому що оце отримання шкіл, він є на балансі громад. Зарплати вчителям платить Міністерство освіти, тобто це державний бюджет, а отримання школи, приміщення і так далі – це місцевий. Можуть бути субвенції, але вони є конкретно під щось. От цього року субвенції на укриття є, це 1 мільярд 250 мільйонів, на облаштування кабінетів захисту України, бо в нас зовсім новий зміст в цих предметах. Тому можу сказати, що в принципі реформа освіти в всіх країнах йде повільно. І можу сказати, що з тим, як ми змогли і вчителі, втримуючи оцю психологічну рівновагу, вчитися під час війни, ми дуже молодці. Але питання, що досі в нас є діти, які не можуть повернутися вчитися в офлайні, ну це дуже важко. І так широкомасштабне вторгнення однозначно нам гальмує всі зміни в освіті, крім того, що ми краще, наші вчителі, навчились користуватись гаджетами. А дітей наших, навпаки, треба розвивати навик вміння читати і зосереджуватись, не просто прочитати, а вміти переказати, що там є. І цей навик падає всюди, ну, так, в світі, це, і Україна не винятка. Це зрозуміло, і ми вже це побачили після ковіду. А що робити зараз? Вже зараз, тому що діти вже вчаться в школах, але, наприклад, в громадах таких, як Харків, не вчаться, бо не в кожному школі є укриття, яке відповідає нормам ДСНС, і там не можна вчитися. Що робити? Що всі ж діти не помістяться в метро, і такого не буде. Як бути з такими? Ну, з Харковом дітьми? Дуже складна ситуація, насправді, тому що це прикордонне місто, прифронтове, в якому кожного дня відбуваються прильоти, арта пробує досягати і так далі. І тут нема простих відповідей. Тут справді максимально вчитися навіть не в укриттях, а реально в бомбосховищах чи як метро, змінювати, очікувати, але очікувати, що це буде повноцінна освіта, тут немає шансів. Тому хтось їде, інші громади, де є спокійніше вчитися, хтось свідомо вибирає вчитися в онлайн, але є різні за якістю теж школи, які вчать онлайн. Тому нема простого рішення для Харкова і для інших прифронтових територій, на жаль. Ну, якщо, наприклад, говорити про просто укриття, просто укриття, господи, такі часи живемо, які ми говоримо вже просто укриття, то дійсно, воно ж не в кожній школі є і навіть на інших територіях. Якщо ми говоримо про не зараз, а взагалі на перспективу, нам вже, напевно, потрібно мати в кожній школі вже це укриття, не про всяк випадок, щоб взагалі по країні це було. Так, але давайте дивимося реальність. Ну, є школа, допустимо, школа була на 1000 дітей, в районі щільної забудови. Де це укриття робити? Ну, найдорожчий метод, який застосовує Ізраїль, але він дуже дорогий. Це коли піднімається стадіон, виривається кубік, вставляється туди бомбосховище, назад накривається стадіоном. Але це реально шалені кошти. Підвали якось переобладнувати. Фактично це і роблять. Де можливо переобладнати підвали, вже переобладнали підвали. І просто в Харкові це недостатній захист, бо в Харкові прильоти можуть бути С-300, прильоти можуть бути без тривоги. І тому в Харкові укриття не спрацьовують. Укриття в Харкові можуть бути тільки бомбосховища. Ну, а взагалі на перспективу, як ви вважаєте, чи треба в кожній школі взагалі в Україні робити, щоб укриття такі повноцінні, щоб раптом бути готовим? Дивіться, то треба робити не так в кожній школі, як укриття для кожної дитини. Треба брати демографічні прогнози. Ми маємо прогноз з точністю до 6 років наперед. Це при умові, що в нас нові люди не виїжджають. Ясно, що треба робити похибку, бо частина до нас повернеться, щось може змінитись, частина від'їхати. І так ти мусиш робити моделювання, причому що по кожній громаді окремо. Але, в принципі, освіта – це така галузь, що дитина йде в школу через 6 років від народження, тому, в принципі, це можна... А як вже моделювали?
Так, і ситуація в нас, ну, зараз багато працює тим відповіді, що нам далі робити з демографією. Мушу вам сказати, що дослідження багато говорять. Наприклад, я пам'ятаю добре 2004 рік, я була учасницею революції помаранчевої, потім гідності. І під час помаранчевої революції у нас було те, що при Ющенко почали виплати на народжуваність. Ага. І в загальному вважається, що воно стимулювало. Але якщо подивитись реальні цифри, воно стимулює дуже мало. Українки чи українські сім'ї, точніше, вони мають в цьому європейську поведінку. Більшості не хочуть мати більше, ніж двох дітей. І насправді я тут, якщо ми хочемо для України щось добре зробити, це одне з найкращих – дати українцям гарні гени і збільшити кількість людей в нашій державі. Хто до цього готовий, то я запрошую про це подумати. Але загалом нам треба буде думати, що робити з демографією. Просто багато хто говорить, давайте ми там дамо більше коштів на дітей. Це не допомагає. На здоров'я треба давати. На питання чи на здоров'я. Знаєте, де найбільша народжуваність? Там, де жінки не освічені і народжують побагато дітей. Це є Індія, Китай. Там є приріст населення. Всюди решта йде зменшення кількості населення. Відповідно, там, де тебе є, де ти добре знаєш, що таке контрацепція, і в тебе є певна відповідальність за те, що ти хочеш дитині подбати за добре майбутнє, там великого приросту населення нема. От останній раз Швейцарія і Канада, в них виросло населення за рахунок того мігрантів, зокрема за рахунок того, що українці теж переселялися в Канаду і в Швейцарію під час широкомасштабного вторгнення. Тому ситуація складна, тут треба дуже розпрацьовувати, якщо ми навіть готові запрошувати з інших держав, то кого? Під які програми. Точно, якщо буде тут більше робочих місць, то теж буде менший відтік в інші країни. Мусимо згадати, що Європейський Союз – це ж також міграція робочої сили. Вона відбулася в рамках всього Європейського Союзу. І в нас вона теж може відбутися. Тому одна з речей – це запрошувати інвесторів тут, шукати технології. Україна зараз сильна в мілтеху. Ми переконалися, що у нас медицина достатньо сильна, і нам цей напрямок треба розвивати, зокрема, медичний туризм. Це не є шалені гроші, бо загалом країні завжди приносять гроші високотехнологічні речі, особливо, якщо країна в чомусь є передова, і тільки вона має на щось технології. І для того нам треба розвивати науку. Але я не вірю в розвиток науки, як це було з Академією наук. Вона завжди була під наглядом КГБ, і вона робила все, вона не була спрацьована з університетами, тому в нас університети на світовому ринку дуже погано конкурують з іншими університетами. І Академія наук фактично є чудові успішні інститути, а є інститути, які, в принципі, давно втратили зв'язок з реальністю. Тому звітом ти і висмикують найкращих науковців, ті, хто готові знаходити рішення. І зараз одне, з чим ми провідні в країні, це мілтех. Це військова промисловість. Я трохи перестрибну. От ви сказали про університети, і дійсно у нас є ж катастрофічна проблема. Молодь їде з країни, і у нас деякі університети постраждали через те, що війна у нас там неважлива. Ну, зокрема, знову таки в Харкові і в інших, на інших територіях, і в Сумах, в тому числі, де неможливо вчитися в безпеці. Є навчання онлайн або змішане навчання, і через це вони страждають. А такі університети, як з Херсону, з інших територій, з Донецької області, вони взагалі теж релоковані. Є проблема в вищій освіті, і ми втрачаємо розумних дітей, які їдуть за кордон. Ну, в нас не більше їдуть хлопці перед 18-кою. Взагалі їдуть. Що нам робити? Це ж катастрофа у нас для молоді, для майбутнього нашої країни. Що ми мусимо виходити з тої позиції, чому їде молода людина? Перше, це питання безпеки, і ми мусимо перемогти в цій війні. Бо в нас інакше немає майбутнього, це перше, і на це зосередитись. І я навпаки вдячна великій кількості людей, які могли виїхати і не виїхали, для якої ця країна цінність, для якого вони зробили вибір. От нас в свій час я була такою. Моя мама з 13 років на заробітках в Чехії. Відповідно, я давно могла виїхати з цієї країни, знаючи кілька іноземних мов. Але я цього не зробила, і ці люди залишаються. Як нам робити, щоб інші, хто ще менш свідомий, це не робили? Ну, люди їдуть, тому що є десь гарні умови. На
навчання, або після того є гарне працевлаштування. Так. Відповідно, це треба змінювати. Але енергію, яку має Україна зараз, дуже мало дає в світі. Тому люди, насправді, які хочуть там реалізовуватися, і цей багато хто і залишається в Україні. Далі нам точно треба якість вищої освіти покращити. Наші університети зараз не є, є 4 світових рейтинги вищих університетів, ми там не на високих місцях. І одна з причин, знову ж таки, те, що я згадувала, у нас освіта бакалаврська достатньо добра. У нас починається проблема, коли ми говоримо про магістерку і вищі наукові ступені. Чому? Бо наші кращі науковці залишалися не в університетах, а йшли в Академію наук. І тому нам конкурувати дуже складно. І це треба змінити. Далі в нас дуже багато університетів з'явилися з 90-х роках, отримали велику ліцензію. В нас є прекрасні приватні заклади, приклади, так і багато дуже негативних закладів, приватних прикладів, які просто пишуть дипломи і сформулювали таку річ, як польський вступ. Це коли ти їдеш в Польщу без ЗНО, вчишся в них один семестр, а потім успішно вертаєшся між регіональну академію управління персоналу, продовжувати вчитись, обходячи ЗНО. І МАУ вже кілька років судиться з МОНом за те, що вони зрозуміли цю технологію, забороняють таку можливість. Тому питання, що ми можемо робити? Ми мусимо згуртовуватися, українці, бо я погоджуюсь часто з цією Горою, що ми багато спільного можемо маємо схоже з бджолами, що ми своїм життям є щось організовані. Але коли хтось нас атакує, ми вміємо об'єднуватись і показувати жару. Тому, відповідно, зараз ми переживаємо такий момент, і зараз у нас є багато можливостей вистрибнути вперед. Приклад після Другої світової війни і приклад після Балканської війни показує, що якщо в тебе є партнери, які потім готові вкласти гроші в твою економіку, ці країни дуже часто вистрілюють, тому що вони вже настільки насправді згуртовані виживати і зосереджуватись на тому, що вони вміють найкраще, це дуже великий шанс. І це також може бути для шанс і для тих, хто виїхав, повернутися, і для тих, хто зараз вчиться реалізовувати тут. І як ми показали світу, ми можемо дивуватися. Я нагадаю, що ми протестуємо другій найсильнішій армії світу, і зараз ми вперше після Другої світової війни перебуваємо і завойовуємо на територію Росії. Я про Курську операцію. Я розумію. І відповідно варто себе дуже недооцінювати і розуміти, який потенціал несе Україна світу. І так, а далі в нас до широкомасштабного вторгнення було 3, та зрештою вони залишаються основні речі. Це агро, на чому ми заробляємо гроші, наша економіка, це металургія і це IT. Але всюди ми даємо сировину. В IT ми мало компаніями є власниками. В агро ми продаємо навіть не муку, а зерно. А нам чим більше додана вартість, чим більше ти продаєш перероблений продукт, володієш технологією, тим більше ти отримуєш гроші. І це нам треба перейти. І всі, хто відео це дивиться, я запрошую переосмислити свій повністю споживчий кошик по одягу, по їжі, по всьому і купляти в українського виробника. Зараз прекрасних багато прикладів маленьких виробництв, великих виробництв. Так. Ви кожну тоді гривню інвестуєте в себе, а не годуєте якісь інші держави. І це дуже важливий момент. Бо якось таке, знаєте, родинне спілкування, хтось каже, я перестала купувати все польське. Чоловік жартує, ну і що? Ну стільки там у вас, 20% таких перестане купувати, чи польське, і це. Я кажу, Роман, але ти не правий, тому що це означає, що 20% тут збільшиться чиєсь інше виробництво, і буде і більше робочих місць. Точно. Тобто навіть щось, покупка чогось одного грає насправді роль. І це все теж є про освіту. Бо освіта – це про те, що ми можемо зробити, як ми зробити. Це одна з причин, чому я пішла працювати в комітет освіти. Якщо ти хочеш змін, треба йти змінювати освіту. Ми переходимо, і реформа полягає в тому, від освіти зазубрив, здав, забув, або відтворення знань до з освіти, аналіз, роботи зі знанням. Оце є приклад з теми. Площу порахують і кола, і прямокутника. Але якщо порахувати, якої площі потрібно для якої піци, вже проблема. Оце зміна, чого ми переходимо до нової української школи.
коли я була маленька, було такий стереотип, що треба отримати обов'язково вищу освіту, що це без цього ти не проживеш, і що це хоч якийсь диплом, то хай буде, хай лежить вдома, знадобиться. Так, їсти не просить, чи є таке? А якщо ще два диплома, це взагалі. Або науку за плечами не носити, але це про диплом. Але дуже багато людей, ну, вже і друзів моїх, які вже отримали це і по два дипломи, ніхто за освітою та й не працює. От, чи потрібно стільки у нас вищих навчальних закладів, чи взагалі зараз стільки у нас зменшилась кількість людей в країні? Точно. Кількість закладів не зменшилася, за останні роки зменшилася, але до широкомасштабного вторгнення зараз набагато більше отримують ті спеціалісти, які середнього надають послуги середнього класу, і якось профтехзаклади не такі популярні, як мали бути, і за кордоном вони такі популярні є. Так, насправді найбільш популярні профтехосвіти, відразу ж скажу, це ж Швейцарія, Німеччина, Австрія, вони виробили таку модель після Другої світової війни, що самі ж роботодавці разом в співпраці з державою брали дітей на навчання і на роботу. І ще досі зберігається, що ти там, умовно, два дні вчишся, а три дні працюєш. І це найкращий спосіб, як ти хочеш зацікавлений отримувати нові знання. Ти пішов, попрацював, не знаю, сантехніком, перукарем, зараз, наприклад, сонячні батареї, та це річ, яку все більше входить в використання, а людей, які вміють з ними поводитись, дуже мало. І дуже мало закладів про тих освіти, які не дають ці вміння. У нас профтехосвіта дуже відірвана від ринку праці. Так, наприклад, в Швейцарії 75% людей, в Швейцарії, багаті країни розвинуті, мають професійну освіту і тільки 25% вищу освіту. І вони рахують, що їм більше не треба. В Великобританії є там дещо інше. Там 70 на 30 чи 60 на 40, я не знаю точно. Україна зараз теж взяла шлях, що 60%, бо в нас зараз близько 85% людей мають вищу освіту. Не так, я б сказала, вищу освіту, як дипломи про вищу освіту. Бо диплом про вищу освіту, в одних є освіта, а в інших тільки диплом. От, і в цьому теж є дуже велика проблема. Це те, що зараз ми змінюємо. І Міністерство освіти взяло курс, що 60% хай на сьогодні це вища освіта, а 40% професійна. Чому? Як піде відновлення України, і нам справді потрібно знайти доброго сантехніка, який працює з певними речами, знайти слюсара, знайти людину, яка працює з тими ж сонячними батареями чи з виготовленням меблів, це велика проблема. І це якраз те, що ми змінюємо, пояснюємо ту прикладну цінність. Давайте пораду від вас, хоча б просто так, ну, з голови, хоча б топ-3 профтехспеціальності, які будуть популярні після закінчення війни. Ну, будівельник. Будівельник. Так, бо це в нас буде. Далі будувати, це ж не тільки мурувати, цей... Давайте включимо туди і сантехніка, і... Так, це і архітектора, і сантехніка, ну, все, і що буллера, пов'язано з будівництвом. Той, хто працює вже з інтер'єрами, з внутрішнім дизайном і так далі. Так, сфера будівництва далі, повністю. У нас далі, все далі в світі, всюди буде більше використовуватись дронів, як під час операції, так під час огляду. Робототехніка. А одна з цих спеціальностей, і я знаю, що в Дніпрі вже її активно розвивають, це... Так, ми говоримо про середню освіту. Так, архітектор – це вище. Будівельник і все, що... Так, професійну так, освіту. Так, професійно. Далі, хто? Дрони? Це ж... Дрони, так, оператор дронів. Причому, що ж дрони не тільки військові, є різні. І далі, я не знаю, як точно ця спеціальність називається, але це той, хто буде ремонтувати роботів. Тому що багато в нас є роботів, наприклад, на виробництві. Ага. І станки замінюються, колись були станки. Тобто три професії. Це будівництво, це робототехніка і це оператор дронів. Це саме популярні професії після закінчення. Я думаю, що там ще є, ну, там справді більший перелік, але з таких трьох, що я от зараз могла згадати. Вища, тепер вища. Які були професії актуальні? Ну, давайте, вища освіта – це про здатність робити стратегії, аналізувати. Тому, в принципі, чому так багато людей не працює за спеціальністю, бо в них не було перед тим в школі профорієнтації і профілізації, яка зараз буде. Специфікація шкіл, так? Так, коли ти насправді не знав, яку спеціальність обрати. Я, наприклад, закінчила економічну кібернетику, то по економіці я ще працювала, а власне по економічному аналізу я не працювала. Але аналіз мені допомагає в всіх сферах, з яких я працювала і за які я беруся. Тому, але, наприклад, я довго працювала фандрейзером в центрі для дітей та молоді з особливими потребами, то цієї професії, в принципі, немає ще досі в Україні в переліку. Хоча фандрейзерів вже є багато. Там у нас і United24, і кожен волонтер фандрейзер,
і так далі. Тобто, насправді, вища освіта далі буде потрібна класична, яка тебе вчить аналізувати і дивитися за рамку. І, відповідно, математичні спеціальності будуть далі потрібні, тому що інженерія буде потрібна. І це ті, що приносять, власне, і нові розробки в тій сфері в промисловості можуть принести великі кошти. І гуманітарна нам потрібна буде освіта для того, щоб, бо первинно завжди є ідея і мотивація. І наша держава якраз про це теж показує, показувати свої зв'язки і розуміти, і гуманітарна наука має нам краще допомогти знайти своє місце в світі, відстоювати свої позиції, пояснювати, заходити в роль в ЄС чи в НАТО не на позиціях прохача, а на позиції повноцінного партнера. Це все про гуманітарну науку. І тому конкретно якісь спеціальності я прихильник сродної праці за Григорієм Сковороди, що кожен має йти туди, куди йому насправді хоче його серце і хочуть його руки. І тоді я прихильник того, що тоді гроші знаходяться. Тому що коли ти робиш те, що ти любиш, ти знаходиш шляхи, як це зреалізовувати. Коли ти просто шукаєш, що зараз на ринку праці найкраще оплачується, то ти часто себе переломуєш, щоб отримати цю копійку. Тому я не бачу так в конкретний момент, що в вищій освіті будуть там далі розвиватись нові технології, далі буде космічна галузь, далі буде енергоефективність шукати, бо ми мусимо розуміти і також все, що пов'язане з екологією, якщо ми говоримо про світові тренди. Ми зараз використовуємо майже три. Нам літаки дали, важливо, льотчики треба було. Так, з темпами, це не найближчим часом. Військові спеціальності. Це Національний авіаційний університет, який готує, Харківський авіаційний університет, який готує. Це так, чи в нас буде більша потреба, є сумніви, чи це питання. Якщо ми справді будемо мати кращий конект зі світом, то ймовірно, але може ці заклади і справляться, їм просто треба буде більше на цю спеціальність набрати людей. Тобто все вирішить специфікація шкіл, насправді. Тобто, щоб дітей вже зі школи готували і питали у них, що вони хочуть. Так, і це відбувається в новій українській школі. І спочатку є тільки елементи з 4 по 9 клас, а 10, 11, 12 клас це почнеться в 2027 році, тобто сьогодні 2024, через 3 роки, коли діти будуть йти в профільні школи, це будуть академічні ліцеї і професійні. Це якраз теж переосмислюється вся профтехосвіта. І цього року вже заходить пілот. У 2024 році в кожній області буде один академічний ліцей з профілізацією. І ця профілізація буде якраз хтось на дизайнера готується, хтось тобто спортивний, хтось перекладач, хтось там в IT-сфері і так далі. І буде не 18-17 предметів, які зараз, а буде 11-12. І ще за задумом 10 клас може бути такий, що ти вибираєш одну спеціальність, і далі ти можеш її продовжити, або в 11 класі ти можеш змінити. Скільки спеціальностей буде? Оце дуже по-різному буде залежати від школи і громади. Ми мусимо розуміти, що це передбачає за собою реформу освіти, і старші класи будуть, ти не завжди зможеш отримувати старші класи в школі, яка є найближче до тебе. Тобі, ймовірно, треба буде їхати навіть в інше місто чи в інший район. Тому що зазвичай зараз аналізується, моделюється кожна область, дивляться, які на ній є підприємства, які її працівники потрібні, яка спеціалізація, і перш за все буде це пропонуватись. Але, наприклад, якщо умовно, але є люди мистецтва, так, які творять і приносять нові ідеї. І відповідно, наприклад, ти не можеш порахувати просто скільки таких підприємств, де потрібні митці. Але цей напрям мусить бути. Тому ти будеш дивитися, скільки приблизно дітей на які спеціальності в тебе можуть зголоситися і робити, наприклад, це може бути в 2-3-5 закладах на всю область, наприклад, мистецький напрямок. Або навпаки, на високому рівні, або мистецький напрямок на простішому рівні може бути в більшій кількості закладів. Тому зараз оце буде плануватися і, відповідно, там від школи від мінімум 3-4 профіля, але 5-8-12. І що найважливіше, там будуть обов'язкові предмети, їх планується зараз близько 35 чи 40. Далі будуть за твоєю профілізацією предмети, і ще кілька предметів має бути за задумом індивідуальні. Але ти можеш забезпечити це тільки тоді, коли в тебе є велика школа, починаючи
зараз дискусія, чи 300, чи 600 дітей в одній школі, тобто це 10, 11, 12 клас, тобто це в 10 класі як мінімум 100 дітей, в 11 класі 100 дітей, в 12 класі 100 дітей, тому що ти маєш забезпечити добрі кабінети, добрих вчителів. Чому багато хто цієї ще реформи по-різному оцінює? Бо, наприклад, якщо це велике місто і є три школи поруч, то це буде означати, що в двох школах залишиться початкова школа і середня, а одна буде профільним академічним ліцеєм. І діти всі старші класи з інших шкіл перейдуть в цю. І тут це означає, що тобі не треба три кабінети фізики робити, один, але якісний, не хімії, так само і так далі. Тому в цьому і буде спроба і профілізації, і так є в багатьох наших сусідах. Польща, Німеччина, Британія, Штати, Канада давно перейшли на цей спосіб. Ми повернулися до рівня шкіл. Так. І що дуже важливо нам згадати те, що війна почалася 10 років тому, насправді. Так. І наші діти, які зараз вже частково вже на війні, вони були ще школярами в той момент. Угу. І Росія зомбувала і зомбує так наших дітей. Що нам робити взагалі в освіті, що робити для того, щоб зупинити цей процес зросійщення і зомбування наших дітей? І як протидіяти цьому? Це питання дуже правильне і дуже складне. Перше, що нам треба, це насправді працювати з нашими педагогами, бо саме вони заходять в школи до наших дітей. І відповідно, а в нас зараз немає механізму, як звільнити педагога, якщо він вчасно приходить на роботу і погано викладає. Нам дуже важко перевірити людину, яка в школі є колабораціонером, тому що насправді це мусить бути заява перш за все від батьків класу тої дитини, того вчителя, де це викладається. Є Державна служба якості освіти, яка приходить, але по тому, який в неї є функціонал, вона має більше підказувати, що треба змінити, ніж бути нагайкою, яка умовно б'є тих, хто це не робить. Тому ми бачимо, що дослідження показують, що між 23-м і 24-м роком кількість підлітків, які використовують українську мову, знизилась. Це перестало бути таким важливим і модним, як модним, це було у 22-му і 23-му. Ми наразі маємо розрив, бо наші діти живуть в тіктоці в основному, або в інсті. А ми їх вчимо за старими методами програми. Це проблема не лише України, це проблема загальносвітова. Наша система освіти заточена в світі інакше, а діти черпають інформацію інакше. І ми мусимо зараз, на сьогодні, особливо підлітки, це все перебудовувати і осмислювати. Тому вчитель сучасний, він буде вкраплювати і ключове – це ж авторитет вчителя насправді, чи його і контент, який він їм подає. Якщо він розуміє їх і говорить їхньою мовою, вони його значно краще чують, ніж їм говорять інші речі. І тут, відповідно, щоб вплинути на підлітків, треба робити хороші кампанії, промо-кампанії. Ми бачимо, що в нас є люди в країні, які це вміють робити, і це насправді робити. Це треба почути і від президента цінність і важливість, і цієї мови. Ми все більше чуємо про цінність держави, історії, вона частково працює, але ще треба поєднувати оцей, що мова – це про самоідентифікацію, а самоідентифікація – це і про захист, і про модність, що це модно. І тоді допомагати вчителям працювати. Тому що мусимо сказати, якщо вчитель, тебе в педагогічному дуже давно вчили, що всі мають 30 сісти і чемно слухати, то це давно вже не працює. І якщо ти знайшов в собі вміння навчитися працювати з тими дітьми інакше, то ти супер, тебе чують. А якщо ти не знайшов, тебе не чують. А колаборанти, що з ними робити? Що взагалі з ними? Ну, бачите, перше їх треба виявити. І це основна проблема. Ну так, тому що вона ж звикла так, дітям не вірять. А що ти вигадуєш? Ну, діти, всі ж звикли, що вчитель завжди правий. Дитина додому приходить, там жаліється на вчителя. А та, там, що там, Марія Іванна, нормально. Тут, до речі, тут є різні культурні парадигми, по-різному виховують дітей. Це теж є момент. Насправді, тих, хто зараз дивиться наші відео, готові, пишіть мені звернення. Я готова працювати і писати по кожному вчителю колаборанту і в МОН, і в місцеве самоврядування, і в СБУ при потребі. Тому що це люди, які формують людину і формують націю.
відповідно. І тому я готова з таким працювати. Пишіть до мене звернення, я буду з цим працювати, але і до інших свідомих народних депутатів. Це працює, але це про ми говоримо про одиничні випадки. Як взагалі з цим працювати? Насправді, ну тільки тоді, коли діти будуть говорити батькам, а батьки будуть реагувати, це можливо. Надіяти, що директор буде все бачити, дуже мало шансів. Звичайно, що дуже багато речей вирішують відео, які записуються, і коли йде озвучка. Але ми також мусимо зрозуміти і вчителів. Якщо ти по-іншому їх не навчив і не показав, то треба вимагати. Я можу показати зараз приклад Львова. В нас останні роки дуже багато вкладається в розвиток вчителів. Їм також роблять спільні виїзди в гори, в директорів. Місто платить додаткової премії директорам. І я бачу зміни, тому що це я побачила зміни в тому місті. Я бачу, як люди більше зацікавлені у роботі, бо перш за все вони почули увагу і вдячність. І третє, їм розказують, як цього досягти. Це дуже важливий момент. Я, до речі, щойно згадала про вчителів російської мови. Мені чому стало цікаво, що з ними зараз? Угу. От, що з ними зараз, вчителям російської мови, це, їх насправді вже було мало. Більшість з них перейшли, ну, ми знаємо, що колись хто викладав російську мову, часто перейшли як вчителів зарубіжної літератури. І зараз взагалі нема, я якраз була ініціатором того, ми забрали всі російських авторів з курсу зарубіжної літератури. Хтось може про це дискутувати, але якщо ми згадаємо про Достоєвського і його вибір «Німраз лія дрожащая», то це про те, чи ти, вибачте слово, лох, чи ти вбивця. І він вибрав бути вбивцем. Я підтримую цю ініціативу. Тому вони фактично зараз мімікрують, ці вчителі, і вони перевчаються на інші спеціальності або зарубіжну літературу викладати по-новому. Але я впевнена, що дехто з них причаївся, дехто з них пробує вдавати ці наративи. І тому насправді на це реагувати. На це є органи. Є самоврядування, тобто управління освітного району. Якщо не чують Міністерство освіти, є така річ, то всі повторюю, Державна служба якості освіти. Фактично вона має працювати найбільше з усіма проблемними питаннями. А коли вже є відвертий колабораціонізм і втрата державних позицій, то це СБУ. А вже були такі про випадки? СБУ випадки? Ні, про, були, ну, взагалі. З викладачами, особливо в університетах, були. Тому що студенти, вони вже є більш самостійні, вони вже готові писати заяву, вони вже готові говорити. І батьки, яким залежить теж на освіті їхніх дітей, вони теж це роблять. Тому були випадки. І таке вже передостаннє питання щодо мови. Ви сказали, що дійсно я впевнена, що мова – це зброя, і це наша самоідентифікація українців. Але, напевно, є, і, можливо, ви знаєте про якісь випадки булінгу наших дітей, які приїхали, наприклад, зі Сходу в західні регіони, і там їх булили за те, що вони трошки російськомовні, або не одразу адаптувалися. От як бути з такою ситуацією? Є адже, ситуації в дві сторони. Є українськомовні діти, які мають проблеми в Києві сьогодні, бо вони єдині, хто на перерві, наприклад, говорить українською мовою. Такі випадки теж є. Є випадки, коли дітей, які... Є діти, які свідомо стоять позицію, я не буду тобі говорити українською. А є діти навпаки, які помилялися, і є питання, коли їх навіть підтримували. Є людей, яких хороша людина, ну, робиш помилки в мові, окей, але ти показуєш її горизонти, показуєш можливості тих самих колядок, тих самого вертепу, той самої вишиванки, вони навпаки розквітали. Тобто дуже багато залежить від особистостей, те, як це відкривалося. Коли прекрасні стосунки вибудовуються з людей, які приїхали, наприклад, в інший регіон України. Ну, то що робити приїзд... з булінгом взагалі з таким? Тому що я вважаю, що це, ну, взагалі неприйнятно. Ну, я розумію, що діти, вони з паритетним таким потенціалом. Вони, якщо їм скажи, там, не горбся, вони спеціально так сядуть. Або там ще щось. Або скажи, говори українською, скажи, я буду на русском. Або навпаки, скажи, говори російською, він то буде. Ну, є якісь особливості, напевно. І, ну, і це, напевно, і у дорослих так само. Я не кажу, що я там прихильник там, лагідної українізації, але булінг – це не те, що нас об'єднує, це те, що нас роз'єднує. Ні, ну, однозначно. І випадки, якщо є булінг, це має бути систематичне
явище, як мінімум там іноді викладачі так же ж булять за мову, і це ж робиться не тільки за мову, є ж і за різні речі. Ну насправді реагувати здорове суспільство. Що основна протидія булінгу? Я зараз якраз працювала з цим законом. Я є автором, його прийняли на розширення сфер застосування. Це коли інші не мовчать. Це коли інші реагують. От ми закликаємо світове спільноту, світове товариство. От нас Росія напала, ви нам маєте всі допомагати. Ну, ми часто займаємо таку позицію. А чому ж в класі, коли є суперечка між двома людьми, всі інші як води в рот набрали? І це в будь-якому випадку завжди, ну, якби, якщо ти хочеш мир, то його треба приближувати, бо булінг – це та сама маленька війна, але в межах певного середовища. Тому що хтось на когось напав, і хтось когось або висміює, або доходить до бійки. І важливо, як реагують інші, і важливо, як реагує з тим клас, школа. Взагалі, ефективна протидія булінгу – це перш за все, коли дитина приходить в школу, і вона і батьки ознайомлюються з правилами школи і їх підписують. І коли хтось бачить, що правила школи не відбувається, далі йде проговорення з батьками, з вчителями і так далі, хто з цим працює. А в нас дуже мало навчені люди з цим працювати. І це, бо це про асертивність, це про медіацію, це треба навчити, це є певні техніки. І так, про то більше тренінгів, наразі про булінг більше говорять, ніж знають, якому протидіяти, але це поступово змінюється, йде. Але насправді, коли ми бачимо в суспільстві будь-де випадки булінгу, то ти просто рогош кажеш, перше питання, що ти робиш і навіщо? Ти знаєш, що за це є відповідальність? Чому ти робиш шкоду цій людині? Я наразі зустрічалася з таким транспортом, я таким зустрічалася в школі, я зустрічалася з таким університетом. Далеко, ну, тобто, так далі. Одна, коли є насмішка, і ти вчишся протидіяти, і ми всі прекрасно знаємо, що найкраще це не реагувати. Я ще в садочку це засвоїла. Я, в мене прізвище, з якого дуже люблять піджартовувати. Ну, я не реагую, ну, тому що це дуже багато говорить про людину, яка намагається з когось насміхатись. В людини самої є проблеми з собою, раз вона так робить, бо в кого є проблем нема, вона цього не робить. І протидіяти. Тому і питання мови – це одне з тих, і одне діяти. А чому я закликаю теж саме українською? Бо це, ну, насправді, це про твою гідність, це модно. Ну, якого милого нам говорити мовою людей, які нас вбивають? Ну, от серйозно. Йдеш за кордоном, чуєш російську, ну, та навіть в Києві далі, на жаль. І не мені здається, зараз це ж такий мовитон. Ну, вже трошки в сфері, послуг ти якось так сказати «привіт», там, або «здравствуйте, можна там, пожалуйста», от вже якось незручно. Але це також про те, що ми маємо низьку самооцінку. Люди, які прийшли на українську мову, це про адекватну самооцінку. Ну, тому що ти українець, ти в українській державі. І хтось каже, є російськомовні українці. Ну, сорі, є з російщені українці. Російщені. Тих колись, так. І це синдром жертви, стокгольмський синдром, коли колись агресор заставив твоїх предків. Це трошки як яничари були. Точно. Такі. Я не осуджую цих людей. Я вважаю, що треба переходити, шукати шляхи і далі з цим працювати. Одразу скажу, що я російськомовна, народилася, я з Харкова, і тому я навчалася з викладачем, і вчилася української мови і спеціальної української літературної норми, щоб так от вільно розмовляти. Я вчилася. І вас дуже гарно. Я хочу вам за це подякувати, бо я прекрасно розумію, що мені, яка... Я, до речі, росла в російськомовному подвір'ї у Львові, військових. Але я завжди чула дві мови, і більше я чула українською, і це зовсім інший перегляд. Я спеціально вчилася, фонетику міняла свою. Якщо ви чуєте, як я розмовляю в собі звуки, кажу, це трошки приємно. Сказала вже про мене, про те, що навчання продовжується навіть у дорослому віці. Це вже навчання продовжується. І це дуже добре для наших нейронів і не мати деменції на старості. Якщо ви хочете не мати деменції на старості і бути живчиком до кінця днів і ходити на танці, а не на процедури, то вчити вірші, вчити мови, це дуже допомагає. Так, це я трошки попередила свою деменцію. Я вам дякую. Сподіваюсь. Я вам дякую за розмову. Пішло у нас веселе інтерв'ю в кінці. Так. Я вам дякую. Так, і взагалі я тема. Я вам дякую. Так, будьте всі здорові, хто нас дивився, говоріть українською мовою, не займайтесь булінгом, підтримуйте один одного, будьте доброзичливими і перемоги нам, якнайскоріше. Ми того варті.